вночі всього боюсь, Боже, ведись боягусь. Тільки я лягаю спати, починає він зітхати, під вікном ховається, з мене насміхається. То дверима грип-грип, то у шафі скрип-скрип. Я під ковдрою лежу, я від страху вся дрижу. Дріб зубами вибиваю, боягузя уявляю. І не можу ні на мить боягузя уявить. Та нарешті я підвівся, в шафі все передивився, перевірив чобіток, озирнувся у куток. А в кутку сидить, дивлюсь, боягусь. Він устав, хвіст підняв і тихесенько сказав: «Няу».